Я не знаю, як відповісти на це питання чесно. Я не є багатослівна. Прийди і подивися. Як ви прийшли до згромадження сестер Йосифіток? Своє покликання я так практично з дитинства відчувала. Чому до сестер Йосифіток? Тому що вони в нас працювали на парафії на Львівщині. Я їх добре знала, тому майже не виникало сумнівів, куди йти, тому що я знала їхню працю, чим вони займаються, харизму згромадження. Ну і також знала багатьох сестер. Чим ваше згромадження відрізняється від інших? Наш засновник, коли нас засновував, тобто він мав теж певну мету. Так, то ми і відрізняємося. Нашою харизмою є виховання дітей, молоді, також праця в лікарнях, відповідати на виклики і потреби часу і церкви. Реакції оточення, які запам'яталися найбільше? Перше, що мені спадає на думку, це коли ми йшли по вулиці, то якийсь чоловік казав, а це у нас якийсь маскарад відбувається в місті. Тобто вони не мали такого уявлення. А інше – це коли одна дівчинка прийшла до нас, наша парафіянка, та, вона нас бачила в церкві, в чорному одязі, все. І коли вона прийшла до нас, то у нас в коридорі куртки, наш верхній одяг висів чорний. І вона так приходить і каже, ого, у вас весь одяг чорний, то ви як Венздей. Між згромадженнями існує конкуренція? Я з тими, що я спілкуюся, тобто немає конкуренції, не відчувається принаймні чогось такого. Є більш такі дружні, сестринні стосунки. Яким є шлях кандидатки в згромадженні? Це найперше треба мати бажання. Приходять дівчата, зголошуються до головної настоятельки. Тоді є кандидатура, де дівчата приглядаються до цього життя, чи їм це подобається, чи не подобається. Вона приблизно триває від півроку до року часу, де також вона має вчительку, магістру, яка з них відповідає. Також приглядається до неї, чи це насправді покликання, чи ні, наскільки це можна розпізнати. Тоді, коли дівчина згідна на це, вона є допущена до облечень і початку новіціату. Це такий час, який триває 2 роки, де вона вже входить в це наше життя, має більше молитви. І після цього, коли теж вона дає свою згоду, витримує. Так, то вона вже допущена до складання перших обітів, де обіцяє Богові, що вона буде дотримуватися обітів чистоти, убожества і послуху на 1 рік. Так, ми складаємо такі обіти протягом 6 років, і потім вже є вічні, де ми обіцяємо Богові на ціле життя жити з ним у цьому згромадженні. Чи у ваш однострій закладено якусь символіку? Ні, в нас немає такого. У нас хіба на вічні обіти нам дають параман. Це, який маємо обов'язок носити теж на велике свято, на літургію, на молитву. Ну і хрестик у нас дають на перші обіти. Якою є ваша адміністративна структура? Моє згромадження папського права. В нас є головна настоятелька, головний уряд, де є, він знаходиться в Україні, у Львові. І також маємо 2 провінції. Це є Бразилія, Канада, а також в Польщі сестри є, але вони відносяться до України, до української провінції. Кожна провінція має свою провінційну настоятельку, вони теж підпорядковуються українській провінції, головній настоятельці, яка проживає в Україні. Уряд провінційної настоятельки також виконує головна настоятелька, яка є над усіма. Є дорадниці, дорадчий орган, також кожна спільнота по місцях має теж настоятельку місцеву, яка відповідає за певний дім і також звітує і підпорядковується головній настоятельці. Дорадчі органи в жіночих згромадженнях подібні до синоду? Подібно, так. Тобто це і дорадчий орган, і також вони вирішують певні такі справи, які стосуються там різних, там, чи відкриття, чи закриття якогось дому, чи переміщення сестер з одного дому на інший. Тобто вони такі вирішують майже все. Чому згромадження повстало саме навколо святого Йосифа? Коли наш отець Кирило Селецький, засновник згромадження нашого, їздив на святу землю, якраз в цей рік було проголошено святого Йосифа покровителем католицької церкви.
І він мав якусь таку набожність до святого Йосифа, і він також бачив, що є навіть потреба, тобто, щоб піднімати культ почитання його. Він в себе в селі на Львівщині, де він служив, він заснував, власне, наше згромадження в честь святого Йосифа, але він також любив Богородицю. Але окрім цього, тобто він розумів, що Йосиф є важливим в житті взагалі кожного християнина, і також він засновував різні братства святого Йосифа. Тобто він намагався поширювати культ до нього і, напевно, любив його, та, бо Ісус любив теж Йосифа. Хоча зазвичай ми бачимо Ісуса з Богородиці, але Йосиф теж був дуже важливий для Ісуса. Хто такий отець Кирило Салецький? Отець Кирило Салецький насправді був непересічною особистістю, бо ми про нього мало говоримо, так, але він насправді дуже багато зробив для церкви. Це він насправді заснував два згромадження. Сестер служебниць був співзасновником, і також наше згромадження. Практично в ті самі місцевості, та це були два сусідні села. Також він був одним з перших, хто відкривав захоронки, це теперішні дитячі садочки. Тобто він бачив ще цю потребу. Він бачив, що люди на селі, які там йдуть на працю там, на поле, вони не мають де діти дітей. Тому діти часто там роблять шкоду вдома, тобто вони не знали, де вони мають подітися, так, і вони були недоглянуті. Тому отець Кирило, власне, бачачи цю потребу, він також, і приймаючи досвід від латинських згромаджень, він вирішив зробити щось таке в селах, де заснував також, почав відкривати дитячі садки і відсилав сестер на навчання, але це також було не єдиною і не першочерговим його завданням. Але також він допомагав людям в селі, власне, на ці потреби, які були. Кого ви хотіли бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео, і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.